тут сморід. Сморід страшний. Він розноситься не на один кілометр. Не огорожена спеціальна земля, небольшая там. Я копав там, кидав туди, я нічого не скривав. Було виявлено 39 вирок, які є ідентифікуючими ознаками крупної рогатої худоби. І що нам робити далі? Рафік розводить руками, сміється. Сморід від решток тварин непокоїть деяких жителів Щербанівської громади. Люди кажуть, що рештки вивозять з території місцевої скотобійні. Через спеку сморід посилився. Цією справою зацікавилися правоохоронці. Що каже власник скотобійні та чого вимагають місцеві? Про це розкажемо у проєкті «Суспільного тригернуло». Але перш ніж почати, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Містину, де ви складаєте ці кишки, чи як воно, рештки. Ви мене не пустили. Правильно, зачем вам це? Я хочу побачити. Я вам вже сказав, воно є, воняє. Зараз я його беру. У мене ситуація була друга, я його не мог. Звісно. Ви думаєте, що мені хочеться отут стояти, щоб сам нюхати? Воно не один день воняло. Це деякі жителі Щербанівської громади спілкуються із власником місцевої ферми Рафіком Маїловим. Чоловік займається забоєм великої рогатої худоби. Купляємо верха, забой, убой робимо, а потім охлаждаємо, продаємо. Цією справою у селі Великий Тростянець чоловік займається близько 5 років. Увесь цей час рештки тварин він вивозив до ями, яка розташована у лісі. За часів колгоспу там був так званий скотомогильник. Нині, коли решток побільшало та почалася спека, у селі чутно сморід, кажуть місцеві. Зараз тепло, жарко і на село, на там, де ми проживаємо, і далі, як вітер дує, розповсюджується дуже неприємний запах. Тут уже кілька років йде забій скота. Це якийсь такий безпреділ, який як мінімум дуже воняє. І це нестерпно, тому ми вирішили просто реагувати в чергове, бо 2 роки назад ми реагували, нічого ніхто не робить. 2 роки тому ми подавали документи звернення в усі державні органи контролюючі, які могли нам допомогти вирішити проблему з незаконною бойнею. Але, на жаль, нам була відмова або просто не надання відповіді. Тут сморід. Сморід страшний. Він розноситься не на один кілометр. Як з'ясувалося сьогодні, сморід цей в зв'язку з тим, що йде неправильна утилізація відходів. Вони лежать просто неба, на прицепах. Тобто вивезені за територію бойні і все. Вони вивозять їх в ліс, просто в ліс, коли колись був так званий скотомогильник. Але раніше він був, скажімо так, оборудований, його засипали, він не воняв. Зараз там половина лісу, кістки, мухи, ворони, собаки. Справою зацікавилася прокуратура. 17 травня цього року розпочали кримінальне провадження за 2 статтями Кримінального кодексу. Це забруднення земель речовинами, відходами внаслідок порушення спеціальних правил, якщо це створило небезпеку для довкілля, та зловживання службовим становищем із метою отримання неправомірної вигоди, що потягли тяжкі наслідки. Йдеться про забруднення земельної ділянки площею майже 1,5 гектара. Було виявлено 39 вирок, які є ідентифікуючими ознаками крупної рогатої худоби. Крім того, в ході огляду на гарячому було зупинено водія, який, керуючи транспортним засобом, а саме трактором та причепом, здійснював розміщення побічних продуктів тваринного походження, не призначених для споживання людиною, на земельній ділянці. Я стараюся його зробити, але виходить такі моменти, що не мог його зробити так, щоб воно було всім добре. Не вийшло в той момент. Спеціально є не огорожена спеціальна земля, небольшая там. Я копав там, кидав туди, я нічого не скривав. В той день, коли ми до вас приходили, ви сказали, що вам ліс заборонили вивозити. Заборонили? Да. Говорили це? Да. Говорили. Куди ви дівали після того, як вам заборонили? Лебедин, Сумської області. Та я чесно вам говорю. Від фермера місцеві вимагають утилізовувати рештки, а не просто висипати їх. Якщо ж цього не може зробити, закрити бійню. Якщо ні, значить закриваємось. Все.
Яким чином? Яким чином? Як закриємо? Прийдемо на ключ, закриємо чи ні? Яким чином можна закрити? Значить, приложимо міліцію, закрити ворота і опломбірувати. Нині екологи досліджують ґрунти. Прокуратура ідентифікує бирки, знайдені під час огляду, та аналізують вилучену документацію. Крім цього, провели два обшуки – на фермі та за юридичною адресою. Поки триває досудове розслідування. А у вашій громаді є схожі випадки вивезення решток тварин або відсутності їх утилізації? Якщо так, пишіть у коментарях, як проблему вирішують у вас. І до інших тем. За тиждень до завершення терміну оновлення військово-облікових даних біля Полтавського ЦНАПу утворилися черги. Ускладнюють процес оновлення даних, збої в системі та повітряні тривоги. Приходив в суботу, була тривога 3,5 години, якщо я не помиляюсь. Зрозумів, що нема смисла тут стояти і прийшов вже сьогодні о 7 ранку. Резерв Плюс пише мені, що ваші дані не оновлені в зв'язку з тим, що в ТЦК нема вашої облікової картки. Чому? Я був в армії, я став на облік, а ТЦК каже, що нема моїх даних. Тому я звертаюся в ЦНАП і через ЦНАП хочу поновити свої дані. От тому і всі люди стоять, і всі люди хочуть через ЦНАП, бо Резерв Плюс не дає повний обсяг оновлення. Система дійсно з 18 травня погано працювала, її налаштовували. Потім вона працювала дуже добре, тобто 15 хвилин на одну особу. Зараз це може бути і півгодини, і години. Перший місяць на оновлення приходило десь 100-150, максимум 200 осіб. Останні 10 днів – це 700-800 і більше осіб кожного дня. Ми працюємо без обіду, всі вирішили робити це в останні дні. Збільшилися черги, зокрема, і до об'єднаного міського ТЦК та СП. За словами речника Романа Істоміна, пов'язано це з тим, що люди поспішають оновити дані. Вранці я стояв в черзі, але через пільгові, скажімо так, моменти, тобто в мене загинув батько, і мені не довелося стояти в черзі, і я пройшов. А коли я вже зайшов на територію ТЦК, тобто воєнкомату, то я до сих пір ось з 8 ранку до 12, зараз у них обідня перерва, я стою просто в черзі в один кабінет. Термін, який відведений для уточнення персональних даних, добігає кінця. Громадяни України хочуть уточнити свої персональні дані, виконати закон України. Нагадаю, що закон про мобілізацію набув чинності 18 травня. Військовозобов'язані віком від 18 до 60 років повинні оновити дані протягом 60 днів, до 16 липня включно. Це можна зробити у ТЦК та СП, ЦНАПі чи онлайн за допомогою мобільного застосунку «Резерв Плюс». Далі оновлені дані передаються до Державного реєстру «Оберіг». А ви вже оновили дані? Пишіть у коментарях, чи були черги біля ЦНАПів чи ТЦК. За майже півмільйона гривень хочуть відремонтувати дві комунальні вбиральні у Полтаві. Це на Соборному майдані та у Петровському парку. Там, зокрема, планують облаштувати сходи, вхідні групи та замінити покрівлю. На кожну із вбиралень можуть витратити приблизно по 200 тисяч гривень. Таке рішення депутати підтримали цього тижня під час містобудівної комісії. Але поки воно не остаточне. Усе може змінитися після засідання бюджетної комісії та сесії міськради. Однак без заміни покрівлі внутрішній ремонт робити немає сенсу, оскільки дах протікає. Відремонтувати приміщення планують до кінця літа. До речі, хтось взагалі користувався цими вбиральнями? Цікаво, чи справді вони потребують ремонту, адже на перший погляд усе не так погано. І не можемо не згадати про аномальну спеку. Місцеві рятуються біля річок. Купаються діти та дорослі, тверезі і на підпитку. Через нехтування правилами безпеки трапляються випадки утоплення. Від початку року в області було 32 потопельники. За такий же період минулого року – 30. Це пов'язано, звісно, із температурними показниками, тому що люди знаходять порятунок від такої спеки саме у воді. Такі нещасні випадки виникають по нашій статистиці з таких причин, як купання, відпочинок людей на необлаштованих місцях відпочинку. Також це недогляд за дітьми, також це купання в нетверезому стані. Я дитину не пускаю вище, десь отак от і то, я за ними постійно наглядаю, навіть той, хто ловить рибу, постійно у мене два в полі зору. На деяких пляжах області чергують рятувальники. Так, зокрема, на міських пляжах Полтави фахівці рятувально-водолазної служби патрулюють щодня з 9 ранку до 9
10-ї вечора. Але ж не біля усіх місць купання є рятувальники, тому варто дотримуватися заходів безпеки. Про що ще б ви хотіли дізнатися наступного разу? Пишіть у коментарях. До речі, переходьте на наш сайт та у соцмережі, щоб бути в курсі подій.